Покайтеся, люди. Прийшов ти нас, Спаситель, щоб нині всі ми, люди, спасіння получили і шлях твій обрели. Ісус Христос розп'ятий всіх кличе до спасіння, до Господа Спасителя, щоб всі ви теж прийшли. О Господи, благаю, пошли ж ти всім бажання прийняти Боже Слово, твою благую вість, благослови Україну, постукай в кожне серце, зверни народ мій на істинний твій путь. О люди, схаменіться, постійте на хвилинку, послухайте, як б'ється в душі вашій призив. Коліна прикланяйте, до Господа зверніться, і Господа у серце всі нині, всі прийміть. Бо прийде день останній, день Божого суду, на землю прийде, і кожний, хто вірив і служить Ісусу, на небо у славі, у вічність війде. Амінь.